Другий рік поспіль на проводи люди вкрай важко добиралися на Таїровське та Північне кладовище. Мерія не домовлялася про організовані автобусні рейси, щоб одесити могли більш-менш швидко, як у попередні роки, дістатися до пункту призначення і відвідати могили своїх родичів та близьких. Тож літні люди з деяких районів міста були вимушені витратити півдня, аби добратися до цвинтаря, а потім ще й кілька кілометрів йти у спекотну погоду, бо під'їзди, зокрема до Таїровського кладовища, перекривали. Плохо. С поселка Котовского еду. Как вы думаете? Это уже вот сколько потратило времени? Пока приехала. Ой, утром вообще страшно было ехать. Заторы такие были, что ну, невозможно. Ну, если я вышла из дома в 8, а на кладбище, наверное, пришла 11:30. Очень плохо, что не пустили. Люди, мы вот идем, мне 88. И я вот пешком сюда-туда хожу. Пешком. От селекционного института сели на 12-е. Кто о нас думает ни в эти праздники, ни в такие праздники? Кому мы нужны? Водночас вже наступного дня після проводів Таїровський цвинтар перетворився у справжню жваву магістраль. Біля кладовища ті ж величезні затори, а вздовж алей з могилами постійно роз'їжджає приватний транспорт. У мерії від коментарів відмовилися, пославшись на те, що вони не зобов'язані організовувати автобуси на цвинтар. Натомість експерти відзначають, що причина в іншому. Через карантинні обмеження перевізники понесли збитки і брати на себе додаткове навантаження не хочуть. А мерія виявилася нездатною забезпечити конструктивний діалог и с ними. В этом году, как и в прошлом, собственно, перевозчики, понимая о том, что они и так, скажем так, в той ситуации с ковидом, в той ситуации с ограничениями пассажиров, теряют пассажиров и, соответственно, теряют деньги. И получить дополнительную еще нагрузку, которая еще больше их поведет в минус. Ну, поэтому я думаю, что просто перевозчики отказались. Город должен был компенсировать, должен был предложить модель какую-то. Но это должна была быть финансовая, в первую очередь, модель, а не просто организация какой-то дополнительной маршрутной сети.